У 2015 році було проведено обстеження ділянки газопроводу по вулиці Українській і було виявлено, що там пошкоджена ізоляція і є витоки газу на газопроводі середнього тиску. Це аварійна ситуація. Тобто 5 чи 6 місяців цьому році цей газопровод був під постійним наглядом, але його необхідно було замінити. Ми закупили матеріали і власними коштами провели інвестиційну програму. Наскільки загрозлива це була ситуація із витоком газу? Взагалі газ – це дуже загрозлива ситуація, але зважаючи на те, що там не було багатоповерхових будинків і майже ненаселений район, то загрози не було. Крім цього, ми щоденно шпількували, контролювали ситуацію, як кажуть, держали руку на пульсі. Проведено повністю демонтаж пошкодженої ділянки газопроводу, зроблено перепід'єднання нового газопроводу. На даний момент проводиться пуск газу, середній тиск вже заповнюється. Поступово люди вже працюють на багатоповерхових будинках, я думаю, до кінця дня три четверті мешканців міста Виноградова, які на сьогоднішній день без газу, вже будуть з газом. Скажіть, чи є ще якісь ситуації загрозливі такі, ну, або подібні, які схожі на цю, що на українській? По Виноградову ми проводимо обстеження кожен день, є по селам, району, по Виноградову немає таких ситуацій. ГРП, ШРП обстежуються, все в більш-менш задовільному стані, тобто хвилюватися немає потреби. Що треба знати споживачам, оскільки зараз йде запуск газу? По-перше, треба бути вдома. Комусь з дорослих абонентів треба бути вдома, щоб наші працівники мали доступ до квартири. Проводиться продування газопроводу, тому що в трубі залишилась газоповітряна суміш, яка не горить. Треба, щоб наш працівник мав доступ, щоб випустити цю суміш, провентилювати квартиру, проінструктувати абонента і запустити правильно газові прилади. І це стосується буквально всіх абонентів? Буквально всіх. До кожного абонента ми повинні попасти в квартиру для проведення пуску. А доки не потраплять ваші люди у квартиру чи в будинок абонента, то буде там газ чи ні? Тільки у тих абонентів, до кого ми потрапимо.